Ми кожного дня боремося з тим, щоб створити ту країну, про яку мріємо. Країну, в якій ми можемо жити гідно, країну, в якій дотримуються права людини, країну, в якій кожен має право розвиватися, кожен має можливість бути собою і кожен має можливість бути таким, яким він є. Ми це все завдячуємо нашим героям, тим, які борються на сході України. Отче наш, ти, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу.